втілення конкурсу ідей розвитку території в якості інструмента сприяння розвитку економіки міста під такою назвою Слов'янську відбувся міні-семінар у рамках проєкту компанії «Джей-Зет». До проєкту входять 6 пілотних міст – Артемівськ, Краматорськ, Горлівка, Красноармійськ, Макіївка та Слов'янськ. Німецький експерт Матіас Ельгер запропонував місцевим чиновникам проєкт економічного розвитку міста через конкурс ідей. На думку експерта, проведення таких конкурсів дає змогу отримати масу креативних ідей, які можна використати у розвитку та реконструкції міста і збільшити місцеві доходи. Ви отримуєте користь, в чому заключається? Ви отримуєте огромне кількість різнообразних ідей, а средств тратите стільки ж, скільки б ви потратили на предварительний проєкт, на розробку предварительного проєкту. Матіас Ельгер зазначив, що проєкт розроблений з використанням типових проблем міст, таких як Слов'янськ. Тож присутні на зустрічі розповіли німецькому гостю про індивідуальні особливості міста та території, що потребує реконструкції, а саме проблеми підтоплення, міського парку, благоустрою Славкурорту та збереження пам'ятників архітектури. Вольним вопросом для мене, як для архітектора, є состояние наших пам'ятників історії архітектури, які знаходяться многі в заброшеному состоянии. Місто-курорт Слов'янськ потребує реконструкції, але на підготовку проєктів в місцевому бюджеті немає коштів. Тож досвід конкурсу ідей для міста буде корисним. Ми привлекаємо сюди общественность, привлекаємо громаду, заставляємо її думати, обсуждаємо ту ідею, яка предложена тим чи іншим там проєктним бюро або конкретним чоловіком. І тоді от рождається ідеологія, да, той же застройки і благоустройства міста. Тобто це дуже нормально, як перша ступінь для розвитку благоустройства нашого міста. І це дуже здорово, це нормально. У проєкті візьмуть участь лише 3 з 6 пілотних міст. Фінансування здійснюватиме компанія «Джей-Зет», але попереду ще відбір. При відборі городів ми будемо руководствуватися не тільки, да, ми хочемо, а, як ви бачите, там була така частина, як затрати, час, проведення мероприятий, піар-кампанії, хорошого оповіщення. От на вас теж ляжет большой об'єм роботи, зв'язаний з організаційними вопросами.